Вітаю, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ірина Зайка. І далі про найцікавіше першої частини нашого випуску. Спільна спецоперація прокуратури, Національної поліції та Служби безпеки України. Це як поліція! Граба! У Миколаєві правоохоронці припинили діяльність злочинної групи, яка підробляла паспорти та інші документи. Серед підозрюваних – начальник відділу з організації оборонної і мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Миколаївської міської ради Олександр Кондратєв. Миколаїв продовжує лихоманити після загибелі очільника аеропорту Владислава Волошина. Насколько я знаю, речь шла о подписании каких-то документов касательно ремонта терминала. Він сказав про те, що боїться за свою сім'ю, про те, що на нього здійснюється тиск і про те, що в нього є суїцидальні наміри. Миколаївці вимагають відставки голови облдержадміністрації, а поліція внесла додаткову кваліфікацію по цій справі – доведення до самогубства. Обставини трагедії збирали наші кореспонденти. Музика душі. 35 років творчої діяльності відзначила композитор Еліна Образцова. На концерті серед глядачів – учні та випускники ювілярки. Два місяці арешту з правом внесення застави у розмірі 3 мільйони гривень. Такий запобіжний захід сьогодні обрав суд для начальника відділу з організації оборонної і мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Миколаївської міської ради Олександра Кондратєва. Його звинувачують в керівництві злочинною групою, яка займалась підробкою паспортів та інших документів. Поліція оприлюднила відео затримання членів угрупування. Це відбулось у п'ятницю. Операцію спільно розробляли прокуратура Миколаївської області, управління Нацполіції та Служби безпеки. Це як поліція! Граба! Саме так, 23 березня силовики затримували фігурантів у справі. 6 чоловік протягом 10 років підробляли паспорти та інші документи. Вилучено 75 печаток і штампів, зокрема посольства України та Республіки Казахстан, Молдови, та понад 100 незаповнених бланків державних установ, валюту у сумі, яка в гривневому еквіваленті становить 1,5 мільйона гривень, а також зброю. Зібравши достатню доказову базу, поліцейські у супроводі бійців роти поліції особливого призначення, спільної Служби безпеки України регіону та прокуратурою встановили та затримали усіх фігурантів справи. Одночасно було проведено 24 санкціонованих обшуки. Серед затриманих – начальник відділу з організації оборонної мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Миколаївської міської ради Олександр Кондратєв. Слідством встановлено, що він має подвійне громадянство – України та Росії, а його син є громадянином та військовослужбовцем Збройних сил Росії. За примхою долі цей посадовець мав опікуватися взаємодією та координацією діяльності з правоохоронцями. Відповідно, це надавало йому певні можливості для організації та забезпечення діяльності цієї групи. До групи, крім нього, входили колишні та діючі співробітники Державної міграційної служби, МВС, адвокат, а також представники злочинного світу. Затримані формували для замовників цілий пакет підроблених документів, необхідних для оформлення паспортів, довідки про несудимість, ідентифікаційні коди, свідоцтва про шлюб тощо. Використовували бланки, які через кримінальні зв'язки діставали з території анексованого Криму. Їм оголошено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон та підроблені документів. Санкції зазначених статей передбачають до 8 років позбавлення волі. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці продовжують розслідувати самогубство Владислава Волошина. Справу миколаївського льотчика під особистий контроль взяв міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Нині слідчими слідчого управління Нацполіції внесено додаткову кваліфікацію по справі про загибель Волошина – доведення до самогубства. Що могло спричинити до таких фатальних наслідків, з'ясовувала Світлана Кльосова. Співробітники комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» були шоковані, коли дізналися про самогубство свого керівника. Одна з останніх, хто бачив Волошина – Аліна Коротич. Жінка впевнена, що на виконуючого обов'язки директора тиснуло керівництво Миколаївської облдержадміністрації. Вимагала підписати документи щодо виконаних робіт по незаконному ремонту аеровокзалу.
все решения в аэропорту в последнее время, любые решения, что бы ни происходило, все принимались по согласованию с облгосадминистрацией. Фактически директор по каждому вопросу отзванивался. И, насколько я знаю, речь шла о подписании каких-то документов касательно ремонта терминала. Это было незаконно, и, соответственно, он не хотел это делать. Олександр Валентинович – співробітник компанії «Житлопромбуд-8», один з тих, хто виконував роботу на терміналі. За свою працю досі не отримав ні копійки. Адміністрація в усній формі давала добро, що все це буде оплачено. Нам треба срочно городу Ніколаєву термінал, срочно аеропорт треба городу Ніколаєву. Тому ми виконували роботи. Гарантію давала обладміністрація. Здесь проводили оперативне совещання з участием обладміністрації. Вот, ходили, меня людей здесь считали, механизмы считали, чтобы сроки не сбавлять. Так что, ну, Жилпромстрой 8 честно здесь отработал свое. Мы денег за это не получили. Нагадаємо, на виїзній робочій нараді 23 січня цього року очільник області Олексій Савченко підтвердив, що на ремонтні роботи із бюджету кошти не виділяли. Коли мені сказали, що хтось там щось збудував, я навіть не здивувався. Чому? Тому що коли підприємство будує практично всі об'єкти в такий спосіб, нікого ніхто нічого не підіймав, ніяких питань на майже 12 років. От. І коли мені там сказали, там, каже, підприємство буде, я кажу, ну добре, але ми на це гроші не витрачали. Ми, комунальне підприємство, теж не витрачало гроші. А? Не витрачало, теж не витрачало. Все буде відбуватися згідно чинного законодавства. Конкурс на проведення капітального ремонту споруди Миколаївського аеропорту виграла київська фірма ЄІС. Проте на час проведення торгів підприємство «Житлопромбуд-8» вже займалося ремонтом в аеропорті. Роботи були виконані вне процедури закупки. От. І зв'язано з цим, відповідно, вже документи. Тобто ці роботи не виконувалися в рамки публічної закупівлі. То есть не было тендера, компания, которая выиграла торги, мы по факту с ней расторгли договор. Эти строения, как заявлял уже ранее губернатор, выполняла другая компания «Житлопромбуд-8». Нині новопризначеним виконуючим обов'язки директора аеропорту став Дмитро Денисенко. Чоловік також вважає, що ремонтні роботи проведені незаконно. У нас нет ні одного акта прийому передачі на строительство. А ви підпишете зараз акт? Нет. Чому? Тому що це незаконно. Саме махінації з тендером та тиск з боку облдержадміністрації громадськість вважає причинами самогубства Владислава Волошина. Цього тижня активісти навіть влаштували мітинг із паперовими літачками, плакатами та однією вимогою – відставка очільника області Олексія Савченка. На акцію протесту зібралося близько сотні людей. В зв'язку з тим, що в неділю була трагічна подія, здійснив самогубство директор Миколаївського аеропорту Владислав Волошин. В своїй переписці, в телефонній переписці, він писав про те, що, яка була опублікована в засобах масової інформації, він сказав про те, що боїться за свою сім'ю, про те, що на нього здійснюється тиск і про те, що в нього є суїцидальні наміри. Сам голова облдержадміністрації Олексій Савченко до мітингувальників не вийшов. В його апараті кажуть, очільник області наразі на лікарняному. На жаль, сьогодні Олексія Юрійовича немає, він хворіє і зв'язку з ним немає. Я особисто з ним не спілкувався, але ті, хто спілкувався, кажуть, що у нього певні проблеми з голосом, тому він взагалі телефоном практично не спілкується. Як тільки він з'явиться на місці, обов'язково всі коментарі, які потрібні, він, звичайно, дасть. Наразі тривають експертизи, поліція допитує свідків. Правоохоронці озвучили 5 версій загибелі керівника литовища. Серед основних версій слідство розглядає самогубство, вчинене у стані сильного душевного хвилювання, вчинене через стосунки родинні, пов'язане із професійною діяльністю, із службою військовою, а також нещасний випадок. Та вже у середу слідчими слідчого управління Нацполіції внесено додаткову кваліфікацію по цій справі – доведення до самогубства. Основна кваліфікація, вона залишилась, але сьогодні слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції в Миколаївській області додатково внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань додаткову кваліфікацію по справі про загибель Владислава Волошина за статтею 120 Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства», аби ретельно перевірити всі ймовірні причини, які призвели до трагедії.
Слідчі дії тривають. Правоохоронці звертаються до містян з проханням повідомляти до слідчого управління Нацполіції про будь-яку інформацію, яка може бути корисною для слідства. Світлана Кльосова, Олександр Пан, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Завтра у неділю громадські активісти знову кличуть миколаївців на площу перед облдержадміністрацією. Там відбудеться мітинг за відставку миколаївського голови Миколаївської обласної держадміністрації Олексія Савченка. І до інших новин. Містянин ледь не позбавив життя свого друга. Сталося це під час бійки. Наразі чоловіку оголошено про підозру. Друзі відпочивали в одному з питних закладів на проспекті Центральному. Хлопці вийшли перекурити, і на вулиці у них розв'язалася суперечка з групою молодиків, які нецензурно висловилися у їхній бік. Коли запас лайливих слів скінчився, обидві сторони конфлікту у якості аргументів застосували силу. Один з курців дістав ніж та під час штовханини поранив свого ж друга. Потерпілому товариша, заразом і кривдник, викликав швидку. Виходить, я хотів зупинити одного, ну, з яким дрався парня, і ударив друга в бок ножом. На даний час встановлені всі обставини вчинення ним кримінального правопорушення. Досудове слідство триває. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі. Музика душі. Під такою назвою в міському палаці культури та урочистих подій відбувся творчий вечір композитора, викладача Еліни Образцової. Концерт приурочено до 35-річчя творчої діяльності. Еліна Образцова присвятила музиці все своє життя. Розповідає, що народилася в сім'ї інженерів і корабелів. Музикантів у родині ніколи не було, але музику шанували. Еліна першою закінчила музичну школу і вирішила займатися цією справою професійно. Я первый музыкант, но я этим как бы горжусь, мне было очень непросто на моем жизненном пути, помочь было некому, но я рада, музыка – это часть меня, часть моей жизни, ну как бы смысл, возможно, моего существования. Первые попытки еще были такие вот незрелые в музыкальной школе, когда я была учащейся. Затем я поступила в музыкальное училище, и вот, будучи студенткой, уже начались первые опыты, потом более серьезные произведения. За своє композиторське життя Еліна Михайлівна написала понад 60 творів. Це романси, п'єси для фортепіано, оркестрів, навіть мюзикл. Але є в її творчості пісні, які сама музикант вважає особливими. Около трех десятков, больше 20 произведений должно прозвучать в разных жанрах. Это и ансамблевые вокальные произведения, это и камерно-вокальные, это романсы. Будет песня о Николаеве, это особая страница в моем творчестве. Одна з них прозвучала в програмі концерту. Серед виконавців, музикантів та вокалістів – учні Еліни Михайлівни. Вже 35 років вона викладає в музичній школі номер 2. Почала працювати там одразу після музичного училища. Зоя Широкова – одна з перших випускниць композиторки. Тепер і сама навчає музиці дітей. Я училась у Еліни Михайлівни, сольфеджо, музлітература. Еліна Михайлівна дуже була наша любима учительниця, саме добре, саме світле, тому у неї і музика така. Вот. Світлая і добрая. От я рада, що вона мене позвала поіграти. Олександра – представниця молодшого покоління учнів композитора. Ще у школі віддала перевагу вокалу. Это очень добрый, светлый человек, который вложил в нас очень много знаний, благодаря которым я поступила в училище, сдав успешно теоретические экзамены. Я планирую пойти в консерваторию, а затем, как сложится судьба, конечно, но хотелось бы петь в оперном театре. Ще до початку концерту вільних місць у залі не було. Я тоже стараюсь как бы не пропускать ни один концерт Елины, потому что у нее необыкновенная музыка, нам очень нравится, и мы просто восхищаемся этой музыкой. Приходим после этих концертов с таким хорошим, позитивным настроением и стараемся, в общем, а сегодня как раз юбилейный вечер, 35 лет ее творчества, вот пришли поздравить, пожелать ей дальнейших творческих успехов и надеемся, что получим сегодня тоже большое удовольствие.
Музика звучала 2 години. Композитор, за її словами, показала найкраще, що є в її творчому доробку. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо випуск. У другій частині ви побачите про таке. Купуєш квартиру або кота у мішку. На ділянці подвір'я, де мешканцям нової багатоповерхівки забудовник обіцяв зелену зону, працівники ЖЕКу почали зводити приватну стоянку для автівок. Ми платимо ставання. Я от не бачу, що проблема парковки. Я не бачу, розумієте? Я не бачу. Чи є вихід з цього конфлікту, розбиралися наші журналісти. Стінка на стінку – це не те, що ви подумали. Це новий формат змагань з боксу. В Миколаєві стартував міжнародний турнір, присвячений пам'яті 68 героїв-десантників Костянтина Ольшанського. Корпус із плівки для теплиць, хвіст покинута, аварійна стрічка. Миколаївські студенти навчалися робити літунів. Звісно, це цікаво дорослому. Це дійсно непогана можливість провести вільний час. Так, в Миколаєві готуються до міжнародного фестивалю повітряних зміїв. Купуєш квартиру або кота у мішку. На ділянці подвір'я за адресою вулиці Архітектора Старого 4К, де мешканцям новобудови забудовник обіцяв зелену зону, працівники ЖЕКу почали зводити приватну стоянку для автівок. А в підвалах, які їм надали у користування, стоїть вода. В конфлікті розбиралася Наталя Забазнова. Ірина Маташнюк витратила 37 тисяч доларів, аби придбати квартиру у новобудові. Разом з житлом купила і частину підвального приміщення. Та коли вже почала облаштовувати оселю, стало зрозуміло, що скористуватися підвалом неможливо. Там стоять ґрунтові води. Почала скаплюватися вода в підвалах, і вони, що не здавали дім, вирішили зробити дренажну систему. Така ситуація майже під усім будинком. Люди переймаються, що через це будинок може взагалі зруйнуватись. В усьому винуватять забудовника. Той виправдовується і обіцяє все виправити. Этот вопрос, ну, к сожалению, здесь поверхностные воды очень высоко находятся. Мы этот вопрос знаем, мы его будем решать. Але є ще одна проблема. Під час продажу квартир фірма-забудовник обіцяла покупцям на прилеглій території так звану зелену зону та дитячий майданчик. Але у ці плани втрутився ЖЕК, який має тепер опікуватись цим подвір'ям. Когда дом уже передал, строительная компания передала дом в ЖЕК центральный один, построили, огородили забор внутри двора, поставили замок и начали строить за домом парковку крытого типа. Таке нововведення мешканців будинку обурює. Люди скликали збори та запросили директора житлово-експлуатаційної контори. Ми платимо основання на будь-якому. Якщо 75% жильців будуть проти, то тут не буде, повірте. Директор ЖЕКу будівництво приватної стоянки вбачає доцільним та додає, за послуги треба платити. Смотрите, все хотят жить по-европейски. Ну, закрытые территории, за зонами, со всем, машину под этим самым ставим. Ну, за все надо что? Что? Платить надо за все. Платити, на думку директора житлово-експлуатаційної установи, мають жителі будинку за парковку своїх автівок у своєму ж дворі. От тільки чи потребують мешканці новобудови таких послуг, вирішив не цікавитись. Я не бачу, що проблема парковки, що я не бачу, розумієте, я не бачу. Проблема висосана із пальця. Ну, ми це справу упорядочимо. Будемо звикати з цього прибуль. Час прибулі піде на розвиття цього ж двора. Під час зборів, аби не допустити будівництво приватної парковки, мешканці будинку вирішили створити ОСББ. Тож одразу почали збирати підписи. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Ковток корейської культури у самому центрі Миколаєва. У центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся тематичний етнічний захід, присвячений культурі цієї азійської країни. Знайомитися зі східною культурою гості розпочали із самого входу. Дівчата у народному корейському вбранні зранку зустрічали відвідувачів бібліотеки. Приміряла традиційний одяг і 14-річна Юлія. Дівчина рік вивчає мову та культуру Кореї. Розповідає, подібне захоплення нині у тренді. Мене першим ділом захватила музика, а потім вже корейська культура. Тобто там очень интригующая, интересная музыка, которая именно за вот этих 2 года заинтересовала многих людей.
Вот когда начинаю слушать корейскую музыку, то более хочется танцевать, какие-то новые ощущения. Стараешься повторить танец, который там есть. Музыка, ну, вот именно как подтанцевальную. Захід умовно розділили на дві частини – практичну та теоретичну. Гості мали можливість вивчити основні правила корейського етикету, послухати музику та взяти участь у лотереї. Корея стала слишком популярной, ну, то есть не только к нам проникает культура США или что такое, а культура Кореи становится ближе, как бы глобализация и все такое. Мы ознакомим людей фактически с созданием самой Кореи, как она образовалась, что это вообще такое, расскажем о культуре. Также будет рассказано, ну, как пару слов на корейском языке. На захід зареєструвалося понад півсотні учасників. Серед них як досвідчені знавці корейської культури, так і ті, хто чує про країну на річці Хан вперше. Ой, я честно о культуре корейской вообще ничего не знаю, для меня это полный ноль, но я знаю, сейчас это большой тренд у молодежи, все интересуются какими-то корейскими песнями, там исполнителем какой-то корейской культуры. Мне вообще это ничего не известно, я решила как бы немножко так поглибитися в данную культуру, узнать, чем интересно и почему она так завлекает молодежь. Ковток Кореї розпочинає серію етнічних заходів, присвячених традиціям та культурі країн світу. Наступного разу організатори планують продовжити азійську тематику та запросити шанувальників Японії. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Наймасовіший за усі роки свого існування 21-й відкритий фестиваль молодих виконавців сучасної пісні та танців «Обрій» зібрав 1500 учасників з 14 міст України. Сьогодні в обласному палаці культури відбувся гала-концерт. За правилами конкурсу, започаткованого у 1996 році миколаївським композитором Тетяною Яровою, головного переможця серед вокалістів завжди визначають попередньо. Цього разу найкращою співачкою стала Антоніна Лаврова, яка представляє вокальну студію «Престиж» будинку творчості учнів Інгульського району. В цьому конкурсі я участвую 10 років. Насправді я виросла на произведеннях Тетяни Андрієвни Ярової. Да, наша студія вокальна завжди співпрацює. Сотрудничать с ней, детки поют ее песни. И вот моя первая песня была «Цветы для мамы» ее. Антоніна почала співати з 8 років, а у 10 вперше виступила на фестивалі «Обрій». Отже, виросла і стала співачкою разом із улюбленим конкурсом. Нинішній огляд вже 21-й за рахунком. Як каже його автор і організатор Тетяна Ярова, він рекордний за кількістю учасників. Цей рік відрізняється дуже великим кількістю учасників, дуже великим. Нам прийшлося навіть відказати деяким містам, тому що вже не просто не вміщались в формат. У нас 83 номера буде сьогодні. Вот. Популярність конкурс набирає з кожним роком. Та попри це, коштів на його організацію не вистачає, тому призів для переможців організатори не обіцяють. К сожалению, никаких призов они не получат, кроме главного победителя, потому что финансов нема на призы. У нас много лет нет финансов на призы. Это не первый год. Ми єлі-єлі сводимо кінці з кінцями, щоб взагалі провести цей конкурс. Незважаючи на труднощі, конкурс користується популярністю у Миколаєві та інших містах країни. Очень хороший фестиваль, такой, ну, как достойный. Деткам очень нравится здесь выступать. Надіємося ще не раз приїхати. Загалом у цьогорічному конкурсі взяли участь 1500 юних танцюристів та співаків з 14 міст країни. Тетяна Філіпова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві стартував міжнародний турнір з боксу. Спортсмени з Білорусі, Молдови та України протягом 3 днів визначатимуть найсильнішу збірну. Командний турнір присвячений пам'яті 68 героїв-десантників Костянтина Ольшанського. У такому форматі та в такому масштабі турнір відбувається вперше. Загалом змагатимуться 30 спортсменів, по 10 з кожної країни, вік до 22 років. У нас в Миколаєві трохи упадок боксу, і ми вирішили зробити такого масштабу турнір. Пригласили дві країни, це Молдавія, Білорусія і Україна, все на рівні збірних національних. В цьому році, звісно, не перші номери, але в наступному будуть перші, не тільки з цих країн. Витоки цих змагань беруть свій початок ще з часів Радянського Союзу, але після 27-річної перерви у 2014-му їх поновили. Цьогоріч турнір організували за міжнародними правилами боксу, хіба що внесли деякі зміни у формат турніру. А саме, бої відбуваються, так би мовити, стінка на стінку. Якщо боксер в першому бою програє, він продовжує.
движение вперед, он будет боксировать во второй день или в третий день. То есть, поэтому есть принцип стенка на стенку. Украина боксирует с Молдовой, потом Молдова боксирует с Белоруссией, и потом Беларусь боксирует с Украиной. Вагових категорій 10 в усіх збірних, по одному представнику кожної з них. Миколаїв на міжнародному турнірі представляють три боксери. В даному випадку це боксер вісової категорії до 49 кілограмів Ільмір Набієв, вісової категорії до 52 кілограмів Максим Фатіч і боксер вісової категорії свише 91 кілограма Константин Довбищенко. Серед учасників змагань рівень майстерності спортсменів варіюється від початківців до учасників Олімпійських ігор. Чия збірна виявиться найсильнішою, буде відомо вже 25 березня. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Повітряна забавка на швидкоруч із доступних матеріалів. Майстер-клас із виготовлення летючої поробки для студентів організували українські «Змієнафти». Корпус із плівки для теплиць, хвіст покинута аварійна стрічка, на крилах червоні візерунки, виконані маркером. Свого першого змія із підручних засобів сконструювала студентка третього курсу Оксана. Звісно, це цікаво дорослому. Це дійсно непогана можливість провести вільний час. Якщо є діти, є, не знаю, сестри, брати, племінники, можливо, це теж величезна змога побути разом, зробити щось цікаве, гарне. Це розвиває щонайменше. Викладачами на майстер-клас запросили провідних українських змієнафтів. Серед них і Валерій Істочніков з Вознесенська. Чоловік 26 років навчає дітей проєктуванню повітряних зміїв. Своїми напрацюваннями він поділився із учасниками майстер-класу. Цей змій виготовляється з підручних матеріалів. Дві реєчки, шаблончик робиться і плівка, люба плівка, можна із мішків мусорних, тільки не пакетів, мішок, плівка теплична, тоненька. І по шаблону, по такому шаблону, вирізається сам оболочка змія. Майстер-клас для студентів відбувся у рамках серії підготовчих заходів до міжнародного фестивалю повітряних зміїв у селищі Трихати. Творців найкращих робіт запросять взяти участь у цьогорічному дійстві, що відбудеться у травні. Взагалі ми бачимо цей фестиваль дійсно як молодіжний фестиваль. Щоб це, по-перше, це є можливість молодим людям проявити себе як конструктори, як інженери, як дизайнери, а також розвивати свої здібності і змістовно проводити молодіжний відпочинок на природі. Майстер-клас завершився випробуванням. Учасники випустили своїх повітряних зміїв у небо. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А в галереї на Спаській 45 закликали весну. Тут відкрилась виставка студентів коледжу культури і мистецтв «Дзвони грають», присвячена Великодню. Яйця, писанки, дряпанки, мотанки, витинанки – всі можливі техніки використали студенти спеціальності декоративно-прикладне мистецтво. Писанкарки та писанкарі представили тут сотні своїх робіт. Дехто взявся за писачок уперше, але спробував усі можливі способи прикрасити куряче яйце до Великодня і обрав для себе улюблену техніку. Іменно на писанки, да, мені подобаються більш традиційні рисунки. Так, так. Я не знаю, они какую-то как символику несут, они какие-то, все вот эти символы, они как-то между собой сплетаются, они, не знаю, мне очень нравится, как это выглядит. Что больше всего нравится? Ой, больше всего мне на самом деле понравилось и мотанки делать, вот, они какие-то, пока, они, я не знаю, как-то можно больше всего туда внести. Навчитись робити писанки можна було на майстер-класі. Поряд працювала ще одна майстриня, яка розписувала імбирні пряники. Цей традиційно різдвяний смаколик прикрашають пасхальним декором. Анна ділиться секретами розпису. Ну, я розписувала до Різдва, але я вважаю, що можна до будь-якого свята. Складне це, по-перше, згадати з консистенцією цієї глазурі. А якщо вгадаєш, то вже це 50% успіху. Як розповіла куратор заходу, створення експозиції – це і своєрідний навчальний процес. Студенти протягом семестру вивчали техніки прикрашання великодніх яєць. А тепер вчитимуть і відвідувачів виставки.
Ми в першу чергу намагаємося оволодіти українськими традиційними. Це наша писанка, це наша візитівка декоративного мистецтва у світ, наша гуцульська писанка, це наша шкрябанка, наша траванка, є травлені яйця і мотанки. Відкриття виставки планувалось за тиждень до Великодня. За словами мистецтвознавця Олександра Філоненко, щоб створити в галереї весняний настрій, корективи у розклад внесла погода. Ну, очевидно, что-то в космосе так сложилось, и оно вот сейчас нам показывает, что надо, наверное, людям постараться, чтобы весна пришла, и поэтому мы ее сдвинули, получается, фактически очень близко к дате весеннего солнцестояния. Тож весну вирішили закликати не тільки писанками, а й за народними традиціями, обрядовими піснями і танцями. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ми всі вже скучили за весною, тож закликайте її усіма можливими способами. І не забудьте перевести сьогодні вночі свої годинники на годину вперед. Якою б не була погода, Україна переходить на літній час. Тож я бажаю вам тепла і всього найкращого. До побачення.